Святі у вишиванках. В Кропивницькому відкрилась виставка картин сучасного українського художника олександрійця Олександра Охапкіна. На полотнах образи святих вдягнені у вишиванки та прикрашені українськими символами. Його роботи називають іконами, хоча сам автор каже, картини створює без дотримання іконописного канону. Полотна митця прикрашають приватні колекції по всьому світу, а виставки експонуються в Італії, Франції та Німеччині. Далі розкаже Оля Склярук. На експозицію робіт сучасного живописця, який працює у галузі іконопису, чекали довго, розповідає співробітник галереї Ольга Краснопольська. Ікони, які деякі мистецтвознавці називають домашніми іконами, тому що це не канонічні ікони, вони написані в стилі необарокко, вони прикрашені квітами, вони прикрашені якимись візерунками, якимись полисками світла, свічок або сяєнням від німбів святих. Сам автор називає свої роботи релігійним живописом, адже при створенні картин не дотримується церковних канонів, але наголошує, як сприймати полотна – особиста справа кожного. Як люди називають мої роботи іконами, я тільки буду за те, щоб це, на мою думку, більш вагомий, більш важливий термін, що твої роботи ікони. «Святі у вишиванках» – це 33 полотна на біблійну тематику, написані за останні 5 років. Тема виставки – це жінка, жінка-мати, яка, як наша берегиня, Божа мати, вона у вишиванці, так як проста мати нашої країни. Таким чином тут представлені роботи з тематикою гімну і посвяті жінки, через яку ми маємо, і завдяки якої ми маємо зайти до Господа, до Його віри і поглядати Його повсякденному житті. На полотнах довершені образи святих, які наближають людей до Бога. Більшість присвячені Божій Матері з маленьким Ісусом. Святі одягнені в вишиванки та прикрашені українськими символами та орнаментами. Я бачу вражаючу виставку, де дуже, дуже сильно поєднано як українство, тобто національне мистецтво, національні традиції, з українським малярством. Це високого гатунку живопис. Я знаю цю людину, бо це професійний художник. Я радію з того, що він викладає в Олександрійській художній школі. Видно, що це майстер, який може дати щось дітям. Роботи Олександра Охапкіна дуже близькі до української народної ікони. Про це свідчить велика кількість квітів на картинах та усміхнені лики святих. Існувало таке поняття, як українська народна ікона. І відповідно, там трішки по-іншому зображували лики святих. Вони були бароковими, тобто випис барокових рис, пишнотілі, обличчя виписували рум'янець, посміхалися вуста, посміхалися очі. Тобто абсолютно не дотримувались українські іконописці візантійських канонів. Виставка неканонічних ікон Олександра Охапкіна в Кропивницькому працюватиме до 7 квітня. Ольга Склярук, Катерина Савінова. День за днем.